головах громадських активістів галасують не лише реченці. Існують не тільки стоси паперів чи безліч проєктів, коли потрібно все й одразу. Буває, нові ідеї ось-ось народяться, а доки ще панує відносний штиль, творчі люди часу не гають. І створюють, до прикладу, власні бренди. Таємниці свого паттерну дещо розкриває ужгородка Влада Джанда. Паттерн – це елемент, який ритмічно повторюється. Починаю малювати паттерн, я от вибрала його, починаю малювати і накидувати пару елементів. Намалюю зараз 4 елементи, яких будемо дублювати на нашій екосумці. Щоб у нас вийшла чорна фарба всередині, ми маємо вирізати навколо цього елементу, це, напевно, глибину, щоб потім воно спрацювало в нас як штамп. Усе почалося з 3 фломастерів. Влада купила їх навмання і пробувала малювати ескізи для дипломної роботи. Кортіло створити щось нове, тому зупинилася саме на паттернах. Із начерків вийшла ціла колекція паттернів. Чому унікальні ці паттерни? Вони створені власноруч з допомогою техніки ліногравюра. Для цього використовуються різці та лінолеум. І кожен паттерн унікальний тим, що ми вирізаємо цей елемент, наносимо фарбу і починаємо друкувати. Воно віддруковується завжди не ідеально, і від того виходить, що цей паттерн унікальний. Ми можемо його скосити чуть-чуть, не під кутом поставити. Тобто не так, як на заводі. На заводі все йде під копірку, все з правильним кутом, а тут ти вручну це ставиш і розмножуєш по площині. І справді, тут діє принцип «неточність – однозначно перевага». Змога створити об'єкт, на який навряд цілеспрямовано спромоглася б свідомість. З іншого боку, символічно. Схожі навички вчать так само робити і в житті. Відхилення від планів сприймати як нові можливості для чогось іще кращого. Ух, зіскочила. Біда. Ми з нього зробимо щось інше. Час процесу. Ти відпочиваєш думками, насолоджуєшся цим моментом і очікуєш на хороший результат. Потрібно глибше зробити, щоб потім не потрапила фарба нам на лишні елементи. Починаючи розробку паттернів, я зупинилась на пару кольорах. Основні – це чорний і білий, і оранжевий, блакитний і бірюзовий. Чому я взагалі вибрала ці кольори? Тому що їх можна комбінувати, як і чорний з оранжевим, так і зелений з білим, із оранжевим. І виходять такі цікаві елементи. Для Влади створення паттернів – вид дозвілля. Це для мене як спосіб відпочинку, відключити голову від повсякденного життя, від цього ритму і відпочити. Влада – волонтер громадської організації «Простір молоді». І на її плечах чимало завдань. Приймаю участь в певних проєктах, в яких потрібно розробляти дизайн, робити фотографії, робити відеоматеріал і створювати щось цікаве для громадськості. У Влади є кілька реалізованих соціальних проєктів, до прикладу, на тему вирубки лісів.
Я показала на плакатах, як вирубуються ліси. Один із плакатів є, в якому зображено три частини доби. Зараз у нас ліс там стоїть і деякі завалені. Потім через 3 годинки у нас вже більше завалений. І вже через там 10 годин у нас повністю пустирь, на якому нічого немає, лиса гора. Або ж полюбляє популяризувати туристичну привабливість рідного краю та України загалом. Ще був один такий проект, розробляла листівки. Я взяла за основу пам'ятки України. Одна із пам'яток – це було озеро Синевір, яке знаходиться у нас. Нереалістично воно виглядає, декоративна ілюстрація вийшла. Її можна використовувати як листівку, привозити її, наприклад, в Закарпаття і поширювати десь по Україні. Фарба не перейшла нам на другу сторону. Влада належить до тих, хто пропагує екосвідомість. Тож своїми патернами оздоблює переважно екоторби. Основа готова. Наступний етап – нанесення фарби. Те, що воно виходить так за кордони, то нічого. І відруковуємо на тканині. Десь залилась фарба. Ну, кожен раз виходить по-різному, не однаково. Тому річ унікальна кожна, бо такої більше ніде не буде. Чекаємо, щоб воно висохло. Потрібно буде праскою зафіксувати, але з другої сторони. І тоді людина може спокійно користуватися, прати, ходити за покупками і берегти планету. І не використовувати поліетиленові пакети.